8:30 ранку на телеканалі «Поділля Центр» час новин. У студії Надія Драганчук. Вітаю. Сьогодні у Хмельницькому відзначатимуть День героїв. З 11:30 до 17:00 години на Майдані біля кінотеатру імені Тараса Шевченка демонструватимуть техніку та озброєння військової частини міста. О півдні відкриють дошку Роману Шухевичу, о 18:20 відбудеться покладання квітів до стели пам'яті героїв Небесної Сотні та учасників АТО на Майдані Незалежності. Після чого маршем вулицями міста пройдуть прикордонники Національної академії Держприкордонслужби України та учасники АТО. Увечері біля кінотеатру імені Тараса Шевченка відбудеться концерт за участю гуртів «Широкий лан» і «Веремій». До відкриття другого всеукраїнського фестивалю гончарства в колі друзів готуються у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Він триватиме упродовж 3 днів з 26 до 28 травня. Зараз у фортеці домуровують гончарну піч, у якій випікатимуть кераміку. Що запропонують учасникам та гостям заходу, знає Ольга Нісміянова. У Меджибиському замку мурують гончарну піч за кілька днів на всеукраїнський фестиваль гончарства. Сюди з'їдуться гончарі зі всієї країни. Ми будемо проводити майстер-класи. Кожна людина зможе посидіти за кругом, зробити якусь річ, взяти участь у випалах. Ми будемо цього року випалювати у дровяній печі вироби, ми будемо випалювати за японською технікою раку. Микола Величко розповідає, подільська кераміка відрізнялася від всіх інших мискою. Свого часу було дуже багато осередків подільської миски. Кожен осередок відрізнявся від іншого своїм орнаментом, способом нанесення цього орнаменту, якоюсь стилістикою виготовлення. І в нас на Хмельниччині була смотрська кераміка. А цього року під час розкопок у містечку Меджибіж була знайдена автентична меджибіська миска. Миска була знайдена безпосередньо на місці виробництва, тобто біля горна. В цьому році ми повністю розкопали цей двокамерний гончарний горн, який поки що ми датуємо 19 століттям. Як розповів директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець, меджибіська миска виготовлена у техніці ритування, не притаманній для подільської кераміки. Аналогічні миски нині роблять у Косові. Ми теж довгий час вагалися, чи це меджибіська миска, чи ні, до того часу, поки ми на території містечка не віднайшли біля горна, там, де випалювали такі миски, точно такі самі миски, ну, з іншим тільки трошки орнаментом. І вони, саме головне, були не випалені повторно. І це дає нам можливість стверджувати про те, що Меджибожі на початку 19 століття саме виробляли такі миски. Випалювати подібні миски відтепер будуть і в Меджибіжській фортеці. Уже під час фестивалю в колі друзів організують конкурс на їхні кращі відтворення. Фестиваль у замкові триватиме з 26 до 28 травня. Цьогорічний за ліком другий. Ольга Нісмянова, Володимир Паламар, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. У 9-й годині розпочинається обласна динаміада 2018. Це комплексні змагання правоохоронних органів і рятувальних служб, програма яких складається з мініфутболу, самбо, офіцерського багатоборства, гирьового спорту, стрільби з пневматики, волейболу та настільного тенісу. Стартує динаміада з мініфутболу. Сьогодні гратимуть 5 команд: поліція, Нацгвардія, прикордонники, фіскали та надзвичайники. Повідомляє голова обласного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський. Про перебіг та результати першого виду динаміади розповість Світлана Поробок у денних випусках новин. Борець Віктор Квіт із Городка представить Україну на чемпіонаті світу з вільної боротьби в Хорватії, розповів старший тренер збірної області з вільної боротьби серед юнаків і кадетів Юрій Дячок. Туди спортсмен поїде завдяки перемозі на відбірковому старті – міжнародному турнірі з вільної боротьби, що відбувся 20 травня в Івано-Франківську. Звідти спортсмени області привезли 3 медалі. 71 кілограм участь приймав Богдан Фостик. Він боровся в фіналі з спортсменом також з нашої області, з Віктором Квітом, з Городка, який зараз навчається у Львівському училищі фізичної культури. Фостик Богдан поступився в напруженому поєдинку. 80 кілограм боровся Додь Назар, він посів 2-е місце. В найважчій ваговій категорії боровся Кирієнко Анатолій. Поступився спортсмену з Сум і зайняв 2-е місце. Наразі наш випуск завершено. Бадьорого вам ранку і гарного дня. І дякуємо, що залишаєтесь разом із телеканалом «Поділля Центр».